полонили цього бурята, йому 50 років. От за це мене приставили до нагороди. Альфа на зв'язку. Мені чітко сказали, що ти мером більше не будеш. Де сказали? В Офісі президента. Альфа, цей пі перед вами. Виявляється, я не воюю і не буваю на нулю. Я з тобою вийду тоді. А? Я з тобою вийду, прийду. Будь ласка, без питань. Це не кіно, це не шоу, це тут все по-справжньому. І на превеликий жаль, герої вмирають. Альфа, як прийняло? Прийняв плюс на штормі є? Онікс, в'їбіть його камікадзе, блядь. І ми його не достанемо ніяк. Скажу чесно, волонтери, щоб волонтери не допомагали, я взагалі не знаю, щоб ці ЗСУ робили. Не мені тобі говорити. Люди допомагають, я їх навіть в очі не знаю, хто вони такі, телефонують. Може вам то, те треба. В соцмережах побачили, там сказав, наприклад, про вогнегасники. Пів України вогнегасники попередавали. Пороздавали по всіх позиціях. Всі вже є, все нормально. З хлопцями порозвозили, красота. Так. Всі дітки передають про ці малюночки, про всієї України. Тут передавали, кожного ж під броніком є малюночок, по-любому, дитячий. Тебе теж є? Так. Те, що в Україні почалася війна, це було питання часу, вона мала бути. Мав бути два варіанти, або, як на мою точку зору, або була б війна і Україна стала б там губернією тої самої Росії, або ми здали б наші інтереси. Або ми здали б наші інтереси України, так як це в принципі відбувалося. Мер на зв'язку. Фарік на Альфі. Плюс. Доповідь з кожної позиції. Тому сталося так. Я думаю, що ніхто не розраховував, що підніметься так українці, прості звичайні, візьмуть зброю і скажуть, ні, так не буде, ми не будемо губернією в Росії. Ми тримаємося, Україна, не завдячуючи полководцям, політикам, президентам, мерам, губернаторам, ні, завдячуючи простим піхотинцям, такі як я тут, ось як мої хлопці. Ніякі суперстратегічні стратеги, там, воєначальники не зроблять нічого, коли нема простої піхоти, яка закопалася і буде сидіти. Як було на початку війни легко просрати території, як зараз важко, за якихось 100 метрів мені зараз треба вести моїх хлопців вперед, щоб відбити 100 метрів території. Дуже дорого. Дуже дорого. Ти врятував життя побратима, це також дуже важливий подвиг. Розкажи, будь ласка, як це сталося, які ти висновки для себе зробив? Це не подвиг, це звичайна справа, якою тут займаюся не тільки я. Коли такий трапляється випадок, ми всі стараємося забрати свого побратима з поля бою, тут ніякого подвига нема. Ми вийшли трьох, розвідник, я і сапер. Ми прокладали шлях до тої позиції, про яку я говорю, бо там все було заміновано, переміновано. І мій побратим Руслан йшов, він розмінував шлях, потім зайшли на позицію, він обійшов повністю всю позицію, знайшов декілька протипіхотних мін, МОН-90, якщо я не помиляюся, вони мають таку назву. Він їх розмінував і він став на щось, що його підірвало. Це було за 500 метрів від нашої нульової позиції. Був світанок, був туман. Перестали летіти наші дрони. Вони сказали, мер, ти сам, там немає наших очей, будь уважним, ми тобі не допоможемо. Вони мене не бачили, тому що густий туман, вони б мені не допомогли, я не знав. І був гуркіт ворожої техніки. Він наближався в тумані, не знаю чому це так. Таке враження, що от за 20 метрів вийдеться ворожа техніка, і тому треба було поспішати. Я віддав свій автомат і автомат свого товариша розвіднику і тягнув його цих 500 метрів. Богу дякувати, що він був в свідомості, він якось там допомагав ногою відштовхуватись, але земля від підриву побила йому очі, він нічого не бачив. Він тільки казав, що Саня, ми вже дійшли, Саня, ми на стежці, яку він розмінував.
але ми були далеко не на стежці, до стежки було ще далеко, ми були на мінному полі. Це надзвичайно важко. Хто витягував з поля боя пораненого побратима, розуміє, про що я говорю. Це надзвичайно важко. Ну, нічого важчого в житті я не робив. Що у тебе на РПС? Розкажи нам, будь ласка, як збирається піхота на штурм. Це РПС. На ньому у мене 4 магазини, сумка скиду відпрацьованих магазинів, 2 гранати, аптечка. У мене є ноші завжди з собою на всякий випадок, бо декілька разів було таке, що пораненого побратима не було як витягнути з поля бою. Тому витягували підручними засобами. Колись тягнув навіть побратима після підриву. Просто руками по мінному полю. Тому завжди тепер ношу з собою ноші, щоб вони в мене були. Ну і така сумка, в якій є там всякі речі, там, наприклад, батарейки для прибору нічного бачення, там, якийсь може батончик, там, ще якісь там речі, це в мене з собою вони є. На броніку у мене також рація, магазини. Магазини у мене кулеметні, вони в мене, я зазвичай беру більші, тому що щоб більше був запас. Ага, на 45 патронів з РПК ти береш. Да. Угу. Рація, ну таке, рукавички, які постійно прощолкую після кожної події, в мене вже їх десяток, де залишився на полі бою. І що в репка. тебе позаду реп? Реп. Дозволька я підтримав. Дивись, не підірвеш. Нічого себе! Оце да! Рюкзак, вода, репка. Рюкзак реп. Ого! Тут в мене запас води, тут в мене... Друже, скільки це важить? Я думаю, скільки я. Давай допоможемо. Оце да! Ти качаєш спину тут постійно? Ага. І не тільки, і коліна. В основному я качаю в коліна, колінний сустав. Друже, це реально дуже важко. Командир піхотного взводу нав'ючений просто під зав'язку. Ну я не знаю все, скільки на тобі. Ти зважуєшся взагалі? Ні, я не важу, не знаю, не буду брехати, скільки воно важить, скажу, що це важить дуже багато. Реп, батарея. Хто хоче стати мером, запрошуємо. Запрошуємо нас, задоволені нам поносити. Станете мером, без виборів, без нічого. І шолом. Шолом з активними наушниками. Угу. Не так часто їх використовую. Ну, добре, що вони є. Шолом. Так. І автомат. Автомат в мене, до речі, трохи тюнінгований. Угу. Це цілеуказівник, який працює як в режимі в денному, так і в нічному. Інфракрасний дає промінь, точку і прибор нічного бачення, вночі тільки я його бачу. Наводиш на ціль, не потрібно цілитись, одразу відкриваєш вогонь. Є каліматор. Ну так і працює. Да. Так і працює. Серйозне спорядження. Ну так, друзі, виглядає командир піхотного взводу, 2-й стрілецький батальйон, 58-ма піхотна бригада. Позивний мер. Друже, а скажи нам для розуміння, тобі скільки років? 50. 50 років піхотинець тягає на собі, я не знаю, ну це треба бути спортсменом реально. Ну, я займався спортом. І дуже вольовою людиною, яка для нашої перемоги робить все. Це вражає справді, друже. Дякую тобі. Вперед. За тобою. Ти скільки років був на посаді мером Умані? Мером Умані я був 6,5 років. Сталося так, це знала вся Україна. Непрості в мене відносини доволі такі з владою були. Я завжди відстоюю інтереси своєї громади. Був такий випадок чи період, коли була пандемія коронавіруса, і ми не проводили публічних заходів. Більше того, я прийняв рішення поставити блокпости, щоб ніхто не в'їжджав на територію міста, тому що перші померлі в Черкаській області були саме в місті Умані. Ми проводили онлайн нашу Пасху. Потім підійшов єврейський Рош ха-Шана. Я терпимо відносився до всіх релігій, національностей, абсолютно до всіх, щиро поважаю всіх. Але це було вкрай небезпечно, так як Ізраїль був в червоній зоні.
До мене виходили депутати Кнесета, виходив міністр охорони здоров'я, що Олександр, зробіть все можливо, щоб люди, наші паломники, не приїздили до вас, тому що вони прийдуть з нашим вірусом, візьмуть вашого віруса, він мутує потім до нас і потім ми з цим не справимося. Я це абсолютно розумів. Тому, зробивши соцопитування, уманчани сказали 96%, ми категорично проти. Я з думкою уманчан приніс її спочатку на рівень обладміністрації з губернатором, потім на ТЕП та НС, мене там не почули. Я там, м'яко кажучи, висказав свою думку, що це неправильно. І під Офісом президента я 2 суток, діючий мер, я там був і сказав, що поки я не зустрінуся з людьми, які не приймуть рішення, не закриють Україну, звідси не піду. Було прийнято рішення, я дожав. Я взагалі впертий такий хлопчина. Вже дядько, вже не хлопчина. Я дожав це питання, було прийнято рішення, закрили Україну на місяць. Рош ха-Шана прийшов, масового заїзду не було. Я вважаю, що це спасло життя не тільки уманчан, а взагалом і більшої частини українців, так як і паломників прочан-хасидів. Мені чітко сказали, що ти мером більше не будеш. Де сказали? В Офісі президента. Да. Сказали, ти мером більше не будеш. Я сказав, ви знаєте, мені, в принципі, начхати на це, буду я мером чи не буду. Головне, щоб я був людиною і прямо дивився в очі своїм уманчанам, які мене обрали на цю посаду. Віддячили мені за це. На виборах міського голови зареєстрували 2 клонів Цибріїв Олександрів Володимировичів, які стали цибріями за місяць чи за 2 до виборів. Мене не зареєстрували 2 моїх партії. По-перше, це зробила таке рішення наша ТВК, яка була місцева, яка була куплена. Виборча комісія. Виборча комісія. Вони проголосували, о 1-й годині ночі зібралися крадькома на сходах нашого ТВК, проголосували підняттям рук, хтось там утримався. І вони прийняли таке рішення не реєструвати. Це абсолютне порушення закону, Конституції, взагалі. Ніщо не може обмежити твої права. Юрій, у нас в державі все робиться по закону, нема в тебе зауважень до... Тут це такі базові права. Просто, а скажи мені, будь ласка, ти пам'ятаєш прізвища цих членів виборчої комісії, які незаконно не дозволили тобі, діючому меру, взяти участь у виборах? Ой, це можна підняти, вони, я думаю, це не така велика. Я звертався в міністерство, в поліцію, я звертався в всі служби, в Службу безпеки, куди я не звертався, але колегіальний орган, вони купили всі квоти. Всі квоти політичних сил, які на той час були в парламенті, продали свої квоти. Продали свої квоти нечастивцям, які скористувалися цим, і не зареєстрували діючого міського голову Цибрія Олександра, зареєстрували клонів. Потім, коли піднялася хвиля по всій Україні, мене все ж таки зареєстрували. Але нас зареєстрували мої політичні сили, які мене підтримували, і сфальсифікували вибори. Сталося так, мені віддячили за мою принциповість, саме я вважаю, на період ковіда. Просто неймовірно. Да. Просто неймовірна історія. Дуже цікаво просто, чому я так питаю, а де зараз ці члени тимчасової виборчої комісії територіальної, як вони захищають батьківщину, як вони захищають Умань, як проявляють себе на війні? Оце дуже мені цікаво також. Це цікаво, я навіть так не думав. Оце було б цікаво, узнати, де з них хто. Чи також, можливо, вони десь в сусідній посадці, також там риють окопи, відбувають ворожі штурми. Ляпнув. І наша їх позвав. Пам'ятаєш, як з цим ловом, що примерз? А розкажи, друже, чому ти в гірських таких берцях? Таке взуття, воно дуже зручне. Я не в цьому взутті, а взагалі я в минулому році планував штурманути Еверест. Я готувався до цього, піднімався на Арарат, на Казбек, обходив Карпати і проводив відповідні тренування, займався кожен божий день. Я марив цим, марив Еверестом, але війна внесла свої коригування, корективи в життя, не тільки моє, всіх. Тому зараз в цьому зручному взутті я штурмую не Еверест, а посадки. Командир кулеметного взводу – це круто, дуже круто бути кулеметником. Але скажу чесно, що відчуваю, що можу більше, тому підібрав хлопців, зробили штурмову групу і зараз виконуємо певну роботу в зоні відповідальності нашого батальйону. Йдемо з пострілами, йдемо з гранатами, все як має бути. Пашка йде в другій двойці. Третім номером. І ти йдеш в другій двойці, ми з Васею йдемо перша двойка.
Паша йде тоді, не Паша, Паша йде тоді в третій двойці. Гранати, які кидає. Да. Ну і все. Я з тобою вийду тоді. А? Я з тобою вийду, прийду. Будь ласка, без питань. Побратим Вітя Катасонов, ми з ним, він також кулеметник, мій побратим. Була навала на нашу позицію, я його міняв. Він з Браунінга, випустивши 5 коробів, якщо я не помиляюся, розтрощив 2 мотолиги, збив приціли в танка і зупинив атаку ворога. Я його замінив, зайшов після нього. В рації прозвучало, що там на ворожій території є ще ворог, чи можете організувати його полон. Я сказав, що да, ми його зараз візьмемо полон. Хто піде зі мною? 2 побратима відмовились, третій каже, я піду з тобою, я його не бачу в очі. Відбитий наглухо пацанюра, звати його Льоха. Ми пішли, взяли його, цього полонили, цього бурята, йому 50 років. Він неймовірно смердів. Це я можу сказати. Запах такий специфічний, це навіть передати не можна. Звати його Олексій. Він засуджений за вбивство, 15 років йому дали. Він відсидів рік. Забрали його. Це Шторм Z чи Шторм якась, ну це такий, не знаю хто там. Я забрав в нього документи, забрав в нього телефон. Потім прийшли наші хлопці вже з дальніх позицій, забрали його, я його передав і все. От за це мене приставили до нагороди. Я отримав орден за мужність. Да. На наступний день також знову була атака ворога, на нас кидали скиди, нас травили газами. Ворог застосовує такі бойові гази. З дронів кидають, так? Да? З дронів скидають, да. Спочатку ситуація, яка вони скидають, спочатку газ, якщо ти в укритті, де ти є, люди вибігають на відкрите, потім скидають гранату і дрони працюють в парі. Ми відбили спочатку атаку, потім скиди. Після цих скидів закінчилась моя зміна, я пішов в нору відпочити, тільки закрив очі. Виявляється, можна спати навіть під мінометними обстрілами, під штурмами, під атаками, коли організм просто каже, що тобі вже пора. Я прокинувся від того, що я задихаюся. Скинули цей скид, газ, він без звука падає, просто падає граната, просто така пластмасова капсула і розтікається газ. Газ дуже важкий, він затікає в кожну шпарину, і людина задихається практично. В тебе сльози з очей, в тебе спазмує дихання, в тебе неймовірно пече все тіло. Це лютий рок-н-рол. Лютий рок-н-рол. Треба шапку мочити, треба, щоб були протигази. Але була зима, вода в пляшці замерзла, і не можна було замочити цю самий підшоломник. Я його взяв, якось зрозумів, що я вискочу, зараз кину гранату, тому я забіг під укриття. Добре, що був зустрічний вітер, його винесло цей газ, і так воно. Тоді мене контузило в тому бою. Ти може спочатку їхати, чи як вони одягаються? Наверх, накинь, бо дави тоді. Може сильно. Бачите, де ти перекурюєте? Кругом стали, перекурили, перекурили. Час у нас є, щоб ви не вкляли, коли будете йти. Оп. Добре. Все. А що забрати? Візьми ще скоп з собою таку десятку, для сміха просто. Щоб... Это их полезно, що дам. Та в мене вже нікуди класти, але тепляк уже не влазить. Зуби. Зуби ще не зайняті. Зуби. Багато людей, хто є тут, не багато, всі люди, які є тут, у них є свої плани, свої мрії, хтось їх чекає. Для когось вони найдорожчі в світі. У мене багато побратимів, які вже, на превеликий жаль, зараз нема в живих. Ну, взяти хоча б того самого таксиста, подзвонити таксист. В нього були плани купити собі після війни елітарний автомобіль і перевозити VIP-пасажирів в режимі таксі в Києві. Але прилетіла міна, і таксист вместе з психом, їх більше нема з нами поруч. Таких людей багато. Тобто ми повинні пам'ятати про них і робити все для того, щоб як мінімум їхні родини, їхні діти розуміли, що їхні рідні загинули не просто так. Мені не подобаються ті протести, які на сьогоднішній день відбуваються в нашій державі. Не подобаються мені ті дії, які є
на рівні Міністерства оборони, я поговорю про закупівлі, про забезпечення, про все решта. І якщо б ті самі депутати Верховної Ради не займалися тим, що вони тільки крадуть, пиляють бюджет і нищать країну, я переконаний, ми вже були б на кордонах 91-го року. Якщо б спочатку повномасштабного вторгнення вся країна, так як було перших 2 місяці, була єдина, і ті самі депутати, можновладці, ті, хто сидів на потоках, займалися роботою на перемогу, війна вже б закінчилась, і ми були б уже на кордонах. 100%. Я в цьому переконаний. Розкажи, хотів запитати, що це за історія, що там в інтернеті почали писати, ніби ти не воюєш, десь в тилу сидиш. Якось дивно було дико читати. І те, що писали, твоя відповідь з фронту. Що це таке було? Я Цибрій Олександр. В минулому міський голова, а зараз кулеметник 58-ї бригади. Ми тримаємо оборону тут, на Донецькому напрямку, за кількасот метрів від ворожих позицій. Мені на очі попалося відео людини в військовій формі, яка ходить по мирній території і розповідає, що, виявляється, я не воюю і не буваю на нулю. Один політичний лузер, депутат Верховної Ради, махінатор, кнопкодав, тендерний мафіозі, який має безпосереднє відношення до округа в місті Умані. Антон Яценко? Ну, я цього не говорив, бо з рукою не ловив, але... Ну, то всі ж його знають, депутат партії регіонів, Да. відомий. Є всі підстави вважати, що це він. Говорив декількох людей, які колись мали відношення до Збройних сил, які почали розганяти в мережі фейки, що, виявляється, Цибрій не воює, а знімальною групою їздити там в Чернігові чи де там, я не знаю навіть. Мене це спочатку тішило, але потім почали люди задавати питання в соцмережах. І мене коробить, тому що мені хлопці мої кажуть: слухай, Володимирович, а ми воюємо, а ми бігаємо, а ми тут вмираємо, а якась паскуда і нечисть буде про тебе так говорити. Хлопці хотіли під'їхати під ту Верховну Раду, просто поговорити, смикнути за комірець і спитати: слухай, друже, а що ти собі дозволяєш? Мало того, що ти подлота було в партії регіонів, що ти голосувала за закони 16 січня, що ти зробив разом з своєю політичною силою. Всі, хто були причасні до партії регіонів, як на мене, і до інших проросійських політичних сил, зробили все можливе, щоб ця війна була на території країни. А ми зараз воюємо, віддаємо життя кращих людей, здоров'я, для того, щоб відвоювати країну. Тому відповідь моя була однозначна. Ми з хлопцями сказали все те, що... Давайте зайдемо сюди. Ми з хлопцями сказали все те, що мали сказати, що воно було. Ніхто нічого не придумав, а реальні події. А де Паша? Зайшов туди під дерева. Так що така історія. Як я відношусь до Антона Яценка? Та я до нього не відношусь. Я б його поважав би як мінімум, якщо б він був зараз поруч тут зі мною. За декілька сот метрів до ворожої території. Якби він подавав мені набої до кулемета, коли я і мої побратими відбивали атаки ворога. Коли він пішов би зі мною на ворожу територію, взяв би того полоненого бурята. Якби він разом зі мною на пощепки за 100 метрів перед ворожою позицією відкопав нашого загиблого воїна, який загинув, боронячи країну. І саме через те, що потвори з партії регіонів зробили все для того, щоб війна була на території. Тому як я можу відноситись до таких людей? Ну я їх як мінімум зневажаю. Я вважаю, що це минуле нашої країни. Це далеке минуле нашої країни. Я вважаю, що партія регіонів, всі члени цієї партії – це ганьба України. Тому що це був російський проект, направлений на те, щоб закінчити з незалежною Україною. Але не вийшло. Тому що є такі люди, як Пашка, є такі люди, як Саня, є такі люди, як Вася, Коля, Петя, я, Юра осього, які не дадуть всякій нечисті топтатися на моїй країні. І ще. Я зроблю все для того, щоб наподалі мати змогу відвідувати могилу свого батька на території нашого міста. І ніякий ворог, ніякі внутрішні колаборанти
зрадники, продажна нечисть не зробить так, щоб мені це заборонити зробити. Тому зараз ми тут за це. Багато було таких подій, які заставляли молитися. Саме така не то, що страшна ситуація, ну можна сказати, що да, адреналін я хапанув. Це було, коли ми вийшли з нашого нуля, було прийнято рішення в сірій зоні, 500 метрів від нашої нульової позиції, викопати позицію. Вона була в сірій зоні, вона десятки разів переходила з рук в руки. Якщо б ми її там штурмували, скільки б людей туди не зайшло, вони б там би всі полягли, бо там не було за що зацепитися. Тому, вивчивши ситуацію, прийняли рішення ночами ходити і скритно від ворога копати цю позицію. Ми заходили, починали працювати. Саме там, на цій позиції, на розмінуванні, підірвався мій побратим Капоне, якого я потім тягнув через мінне поле. Слава Богу, він ще живий, здоровий. На тій позиції, коли ми зайшли, одного разу було таке, що там був танк, я заліз робити певні дії під танк. Туди було дуже тісно, низький кліренс. Я був без зброї, попередивши декого своїх побратимів, що я буду там, під тим танком, залишаю зброю, контрольте, будь ласка. Я заліз з боку ворога, це безпосередня близькість від ворога. І коли я був під танком, я туди єлі просунувся, зняв шолом. Я почув, що в рацію кричать «підери, підери», і я виліз і зрозумів, що на позиції я один. Один із моїх побратимів піддався паніці, крикнув, і всі решта побігли за ним, побігли по мінному полю. Мені було, м'яко кажучи, трохи страшно, бо я залишився на ворожій території сам, і я очікував, що час за танка хтось вискочить, або стрельне, або дасть прикладом десь в скроню. І саме, що мене більше лякало, це полон. Я також за ними побіг, вийшов в радійку, кажу, де ви є, ви що ви, там є ворог, ворог, ворог. Ми прибігли 500 метрів на нашу територію, на нашу нульову позицію. Я задав питання, а чого? Ну, видно було, що люди перелякані, я не буду переповідати весь діалог, але кажу, ну треба повернутися, доробити роботу, бо ми там робили цю роботу, так би мовити, не афішуючи перед ворогом. Треба повернутися. Відмовились всі, я пішов туди сам. Я був шокований, що два побратима, яких я взагалі не знав, я їх не бачив, було темно, сказали, мер, ми підемо з тобою. А абсолютно незнайомі люди пішли зі мною на територію ворога, звідки тільки що прибігли всі, і де 100% всі сказали, що там є ворог. Я вийшов на дрони, сказали, що там нікого немає, повертайтесь туди. Ми повернулися, я забрав зброю, ми закамуфлювали місце, де ми працювали. Через місяць інтенсивної роботи ми зробили там позицію і продвинули наш ноль на 500 метрів вперед без жодного пострілу. Я, до речі, з цієї посадки починав. Перший бій був на цій посадці. Ми були, Перший бій, так? Да, Тобто це ти рік воюєш за одну посадку? Ну, не рік. Ми коли зайшли сюди на напрямок? 20 вересня. Вересні місяці. Ну, вважай, не цей. Ну, року немає. Пару місяців і буде год. Да, і буде рік. Але ми зайшли і нам говорили, ви зайдете на 3 місяці. І хлопці казали, ми нас звідси виведуть 24 чи 23 грудня. Це що серйозно? 24-го ми знаємо, ні, 21-го. Кожні 3 місяці розказують, що через 3 місяці поміняють. Спитали, якого тільки року і все. Юр, ти знаєш, що я вже говорив хлопцям? Я кажу, що я візьму після війни, дай Бог, все буде нормально, куплю цю посадку. Я не знаю, що я мені буду робити. Хлопці підтримуються, я її куплю. Якусь з них я по-любому куплю. Чи ми там гольф-поле якесь зробимо, чи просто будемо ходити гуляти, тут стрейболики збігати. Ну я її куплю. Не знаю, чи цю, чи ту, так що дивіться. Я тут буду брати, ви можете цю взяти. А якщо без жартів, треба відвоювати, бо це Україна. І той, хто каже, що Донбас не Україна, я заплював би йому в очі, бо тут реально Україна. У нас кулеметний взвод, ну там такі хлопці молоді, вони на приколі. І дядько один, там йому 54 чи 57 років. І він погано чує, вони починають піддьорити. Дід, де твій мопед? Я думаю, буду мовчати в 50, бо ще почнуть мене смикати, дід, де твій мопед, бля. Так що я свій мовчки, кави попив і пішов собі тихо, бля. Дід, де твій мопед, бля. Ага, так от чого боїться. Я зараз тільки що дізнався, чого найбільше боїться Олександр Цибрій перед виходом. Ну це знімемо, хай побратими знають таку таємну інформацію. Дід, де твій мопед. Все, стартуйте. Сейчас Сашка соберется. Ты логами все заряженный, все тебе все. Так стріляй.
Ага. Сейчас мы отойдем. Це Лука, блядь, може, блядь, цей розчехляти, блядь, одноразку. Що в мене починає, блядь, потіти руки і холод не ще спини. Нічого там страшного не було. Та, звісно, нічого страшного. Просто не відкрив. Перевів бойове. Да, все нормально. Да, в дворі, де всі сидять. Отлично, хорошо. Ну це ж не в хаті, як. Ну, звісно, тоді взагалі нема чого боятися. У нас ще плюс були. З ким Ну там приходиться, їбало б з ким приходиться мати справу. з другої пішли, І подумай. це звичайний електрик, будівельник і чувак, який тюнінгував машини. Бля. Я б не міг би бути там в штабі, там, да, я, можливо, у мене благодійний фонд, я потужно волонтерив, у мене є велика кількість друзів за кордоном, які допомагали. Ми вантажівками завозили гуманітарну допомогу, велику кількість автомобілів передали ЗСУ. Ми це робили, але я зрозумів, що цього дуже мало. Багато хто казав, ти тут робиш багато користі, тобі нема що робити на війні. Ні. Я написав, сам рапорт написав в бойову бригаду, і от зараз я тут. Я міг би не піти, у мене є всі причини для того, щоб не воювати, не служити, у мене 3 рази опероване коліно, але я повинен тут бути. Я вважаю, що тут від мене є користь, і я тут потрібний хлопцям. Я бачу, що я тут роблю правильні речі. Тому поки війна, я буду тут. Ще одного чоловіка. Скільки в тебе його? Ще кожен візьме собі по цей. Ми на 5. Донесемо в погремушку. Иди на руки! Скоро ти виводиш групу на рубіж атаки. Розкажи, які думки зараз в голові командира штурмового підрозділу, коли всі друзі, вся лірика, вони вже позаду. Я хочу сказати, що я вже цей штурм зробив для себе в голові. Раз, мабуть, вже 100. Ми його відкатали по-різному, як воно може бути. Це сплановано, все проговорено. Кожен знає, чим він займається, де він йде, в які двійки, хто що несе, хто що робить, хто йде на центральну поліцію смугу. Група Браво. Є старший, є кулеметник, є БК, є рація, є репка, є позивні, все є, все заряджене, все готово. Війна, тут буває страшно навіть тим людям, які взагалі нічого не бояться. Тут страшно. Тут кров не бутафорна, тут смерть справжня. Це не театр, це не кіно, це не шоу. Це тут все по-справжньому. І на превеликий жаль, герої вмирають. Альфа, Єлонів, прийом. Він з'їбався, один на позиції. Тільки що він поміняв магазин. В нього ще трохи залежить КПК. Своя! Альфа на зв'язку. Альфа, цей підар перед вами, там є ямка, він за шторма стріляє, він, блядь, стріляє з окопчика, маленька ямка. Альфа, що там, я там... Веду стрілковий бій. Кидаємо братки.